полагаю, так с ума расставила фишку. І головне, щоб вони були дійсно настоящими людьми. Людьми, які б служили нашій країні, нашому народу, які б служили благі. І всі сподівання, які у них є, щоб вони збулися. І щоб ви, як батьки, завжди пишалися, раділи, і щоб раділа і вся наша країна, і щоб їм було щастя і здоров'я на все їх життя. Всіх нам 16:18 на завтра. Всі чують? Давайте не бігло за це. Щоб м'яка була, щоб ви все. Все, поїхали, добре. Усім халаті, таким страшнім. Браво, браво! Bye, Lord.